Лише один із 10 пацієнтів реанімації має щеплення від COVID-19, повідомив лікар-анестезіолог із Києва Володимир Лиходієвський у програмі «Свобода слова» на ICTV. Він запевнив, що це пацієнти з груп ризику, тобто мають додаткові хвороби чи поважний вік. Лікар каже, реанімації заповнені на 100% і вільні місця там з'являються, зазвичай після смерті пацієнта. За статистикою, лікарям вдається виходити одного з 10 тяжких хворих пацієнти на апараті ШВЛ. Одужують надзвичайно довго. Тільки в реанімації вони знаходяться місяць-півтора. Ви маєте право захворіти на ковід. Ви маєте право на госпіталізацію і розвиток дихальної недостатності. Ви маєте право на втому дихальних м'язів і бути заінтубованим. І також ви маєте право бути похованими в чорному пакеті. Але одночасно ви маєте право на захист і вакцинацію. Робіть вибір.